Вже пише, ну ви знаєте. От, мене звати Костянтин Грубич, і ви на моєму YouTube-каналі. І зараз ми у селі Кухарі, це колишній Іванківський, тепер Вишгородський район, розширилися, але кухарі як стояли на місці, так і стоять. А саме От, перший був Розважівський район. Розважівський? Да. Ну, а що, не дозволили розважатися, так? Мабуть, Мабуть. мабуть. Чого ми тут? Тому що тут є унікальна родина. Тут є подружжя, яке ось днями буде святкувати, відзначати 75 років разом. 75 років. Я не знаю, чи доживу я до 75. Ну, дай Боже, звичайно. Але все ж таки, це ж вони вже були, значить, половозріли, вже дорослі, правильно? Один одного покохали, одружилися. І, слава Богу, живуть досі. І в любові, в злагоді, і ось вони наші герої. Парасков'я, як вас по батькові? Андріївна. Андріївна. І чоловік ваш? Василій Андрійович. Василь Андрійович. От Василь Андрійович вже в такому стані, вже він після інсульту. Але ви досі його кохаєте? А як же, а хто ж його буде кохати? Кохаю, обнімаю. А як ви познайомилися, ви пам'ятаєте? Я Надя каже, як і познаю. Кажу, я сама я не знаю, як він мене знайшов. Ну, раз в одному селі дійшов. То він мені вже як познайомлюсь, ну я до цього, нас же тут теж війна була. Так, спати не треба. І стояли у нас радісти. Це та війна ще, Да. та І по давня. вулиці стояли 5-4 дівчат і трьох хлопців. А тоді викопали, де отам Сміян живе, землянку. А він розважував, возив їм хліб. А ми туди бігали ж гуляти, вже ж по 15-й год був. Бігали туди гуляти у землянку. А я його питаю, як ти... А я тебе зразу там, як побачив у землянці, то я тебе й полюбив. Ну а тоді сино Так, а йому скільки років було? він на 3 роки старший. А, тобто йому 17, 18 вже було. Да, мені було 15, напевно. А тоді вже ж одна хата там на Слобиці, що як дали Дом культури, а то хата собиралась в Чорниці. І там собирались, і всі хлопці, як з того є вулиці, всі на нашій вулиці так і поженили. Всі гулять сюди ходили. От. Ну і він, видно, став туди ходити, і там познайомились вже точно. І зустрічались, познайомились у 14 років, і там і карточка ще й написана, і сфотографії. А коли одружились? У 48-му, у 48-му, А, тобто 4 19-го, роки ви зустрічалися? 19-го. На хрещення він сказав, що я прийду свататися. Вони Ага, кажуть, каже, ого, він чує все. чує, свататися. А у 22 лютого ми поженились, пішли, розписались, повенчалися. Ну, він такий строгий чоловік. Ні, він не строй, що Нейтральний. він такий. І матюків не любить в основному. Ніколи не На матюкав. йому він робив на 50 год на льовній кузні робив. Що йому там його поховають інструменти, все одно залається тими поганими словами. Ні в какую. Ну і лається не вмів. Може, сам собі там у середині побунів. Ну, щоб лаятися чи матюкатися, ну зараз лаємось, бо не хоче. Зараз лаєтесь? Бо не хоче слухати зараз, тоді слухався. А за що ви можете лаятися? Ну, бо він же ж як дитина зараз мала, так? Як дитина, точно, а до дитини хоч накажеш, якого. То йому хочуть, щоб він сухенько спав, виміняють памперса, мене все чисто, мене все чисто, ще кидається руками, ето, кидається. Не задушив, він вже, а ні, он, дивись, як руку жме. Тих води маленька. Да, фотографують, питають.
Чи в тебе гроші є? А ви її розумієте, що він каже? Фотограф Вінович питає, чи в тебе гроші є? Нема. А де вони ділися? Каже, хтось забрав. Каже, Надя забрала. Поручила. Не знаю. Каже, єсті дають наші ті гроші. Ми самі хороші. Скільки йому років зараз? Ну, це було 6-96. А вам? А мені 5 травня буде 93. Ну, ви ще дуже великий молодець. Так, да, я їм тут і співала, і танцювала. Ну. Сьогодні? Так. Да. А ну, а мені заспіваєте? Дуже, я знаю, чи будуть хто слухати. Про любов. Ну, там і любов є. Про... А що таке любов, по-вашому? Ну, як любить і кохає друга, вважають, не робить ніяких гадостей, все, я думаю, так. Так, як любить друг друга, то друг друга й поважають. Ну, ми он з Наташою довго співають. То, що це Наташа, це хто? Моя плем'яниця, моя хрещениця. Це моя тітя і моя хрещена. Це моя ну, мама, там і про любов, і про Василя. Це мій син Руслан. Пісенька ага. Є. Я хочу, і вам заспіваю. А заспівайте. Над полями, дай над нивами. Вітер грається золотими переливами, льон гойдається, льон гойдається, кучеравися, його мрії я перейму. Може, з'явися, зацікавися, той, кого люблю. Ждала свого милого, не дождалася, у Василька кучерового закохалася. Закохалась я, тільки глянула у той вечір, як він прийшов. Не доглянула, як заглянула, серденько любов. З неба зіроніка, бабуся, дідусь. Це моя мама, а це тут Паша. Це 40-й рік. Я сорочку для коханого з льону вишию. Я сорочку для коханого з льону вишию. І на свадьбу вишила сорочку йому. З льону? Так, да, з льону. Та, ось ця сорочка вже не мали. Були такі, ну з льону. Через то льон, я ж ланковою була, а тут у нас був льон. Як зацвіте от море і все, за селом зразу море. Вони так, як вітер повіє, от море хитається. І оце пісня така зложена була. В наших краях тут льон завжди сіє. Люди, ви розумієте, що це все не придумано? Це просто життя таке, яке воно є. Це, ну, я можу говорити зараз унікальне і так далі, але ось пані Параска 93 роки. Вона проспівала щойно пісню, про яку можна фільм знімати. Ну, поруч чоловік, якого вона досі називає коханим, який її поночі піднімає, у якого свої вибрики, але вибачте, він на візочку, йому 96 років, він все це чує зараз, він нас коригує. Ви ж нас чуєте? Чує. Чує. Але це абсолютний доказ того, що кохання існує,
що Україна була, є і буде. До речі, пані Параско, перемога коли буде? Ні, не так. Ви ж знаєте, що перемога буде? Буде обов'язково. Перемога буде обов'язково. Чому? Перемога. Чому? Тому що ми переможемо. Не ми, а ми всі з вами. І наші великі захисники, вони теж, ось наші захисники, вони їх виженуть отсюди, щоб вони не були тут на нашій землі. Вони нашої землі недостойні.